Восени Марк піде вже у другий клас. Хлопчик роздивляється свій новий наплічник, з яким і вирушить 1 вересня до школи. Яскравий та зручний. В той час його мама Тетяна згадує свій перший рюкзак. Тоді не було таких нюансів і, мабуть, і таких вимог до наплічників не було. Я пам'ятаю, що ніякого взагалі мови про те, щоб була ортопедична спинка, щоб рюкзак гарно так стояв на підлозі, не падав, аби в нього була якась захищеність від дощу. Взагалі мови не йшло. Саме тому, коли настав час збирати до школи Марка першачка, Тетяна активно включилась у цей процес. Я так чекала, коли мій син піде до школи, щоб разом з ним піти і обрати серед зараз просто розмаїття той самий найкращий наплічник, бо мій мені просто подарував хрещений, я його не вибирала. До вибору першого шкільного рюкзака для сина Тетяна підійшла дуже відповідально. Я дійсно ретельно обирала рюкзак, я завчасно вивчала характеристики, я навіть робила потім пост в інстаграмі, збирала відгуки про марки, моделі. І для мене було саме основне, це ж те, щоб моїй дитині було зручно і це не впливало ніяк потім на її здоров'я, саме здорову спину. І мама не прогадала. Марк згадує, що навіть повний наплічник він носив з легкістю. Відчувалося, як будто і нема ніякої книжки. Легко, так? Да, легко. Завжди у мене там лежить папка, пенали, ну і книжки, як завжди. І ще я часто йду в бібліотеку і беру там книжки. Ортопед-травматолог Сергій Боднарук пояснює, обирати зручний рюкзак для дитини, яка вчиться у молодшій школі, критично важливо. Адже в цей період її організм швидко росте, і незручний наплічник може нашкодити маленькій дитині. Він може прискорити деформацію хребта у швидкого ростучого організму цих перших 3 класів. І та больовий синдром, який дитина не може висловити, може шкодити йому в нормальному житті. Він може казати, що мені щось не то, але висказати, що в мене болить спина за рахунок рюкзака, не зможе. Перше, на що варто звертати увагу при виборі наплічника – це розмір. В першу чергу він має підходити під зріст дитини. Відповідальні виробники завжди вказують зріст, для якого підійде той чи інший рюкзак. А також розмір має відповідати не лише зросту. Ідеальна історія рюкзака – це той рюкзак, який не виступає за плечі школяра. Тобто він не має бути масивним. Він має бути максимально ергономічним. Додаткові моменти – це регулювання лямочок. Лямочки широкі, не менше, ніж 4 см. X подібно фіксовані. Розвантажити спину та плечі також допоможе анатомічна спинка та інші новітні технологічні рішення, які використовують виробники для того, щоб наплічник відчувався ще легше.